хочу, щоб всі сміляни розуміли, що на даний момент часу однією з основних складових тарифу на водопостачання та водовідведення є ціна електроенергії, яка вкладена в цей тариф. На даний момент вона складає біля 40% самого тарифу. На даний час підприємство несе великі витрати на погашення електроенергії, яке вона споживає на цикли виробництва води та водовідведення. Міська рада, виконавчий комітет прийняли рішення поступово в межах існуючих коштів проводити модернізацію нашого підприємства шляхом зменшення енергоспоживання. Першочерговими заходами, які ми вже розпочали, це встановлення енергоефективного обладнання на наших свердловинах, їх близько 20 на території першого підйому води. Що включає в себе сама модернізація? Ну, по-перше, це встановлення сучасних насосних агрегатів, які піднімають воду з глибини скважини. Встановлено перший такий насосний агрегат, він польського виробництва. Насосний агрегат повністю виконаний з нержавіючої сталі. Номінальна потужність споживання значно менша існуючого насосу, який був до того. Основними моментами то, що за період часу, поки був створений водоканал, і на даний момент часу всі скважини, які ми використовуємо, в них відсутня взагалі диспетчеризація. Тобто, якщо нам на даний момент потрібно виключити скважину, тому що у нас є дебет води, немає споживання, але ж треба зробити цю дію, то чергові оператори, які працюють на другому підйомі, на автомобілі їдуть до тієї скважини і в ручному режимі це все роблять. Те обладнання, яке ми встановили, дозволяє в реальному часу за допомогою сучасних технологій робити це дистанційно. Крім того, воно дозволяє нам бачити реальний стан, як працює дана свердловина за допомогою сучасних технологій. В наших планах обладнати всі свердловини таким обладнанням. Да, це коштує грошей, але наша кінцева мета – уходити від тієї вартості електроспоживання, яке використовується. З кожним кроком тієї модернізації, яка проводиться, кошти, які тратить підприємство на потрачену електроенергію, вони будуть зменшуватися. Зокрема, у нас є така ціль, мета, але ж вона залежить не тільки від нас, тому що, на жаль, не міська влада регулює ціну на електроенергію. От з 1 січня було підвищення вартості електроенергії для виробничих підприємств. І, на жаль, це відчувається і на роботі самого підприємства, тому що воно споживає. Але наша кінцева мета – цю складову вартості електроенергії зробити якомога меншою. Це нам дасть змогу і коригувати тариф в меншу сторону. Але я хочу підкреслити, що не від нас це залежить, тому що вартість електроенергії встановлюється державою. І ми є заручниками цього. Тобто ми повинні взагалі коригувати тариф від вартості. Ми для себе визначили разом з КП «Водгео», керівництвом міста, перший етап модернізації, який суттєво зменшить споживання електричної енергії. Це коштує значну суму грошей. Ми шукаємо можливі варіанти, де ці гроші запозичити з бюджетів інших рівнів, за допомогою представників народних депутатів. Тобто шукаються різні джерела спінфінансування. І ми працюємо над цим. Розроблюються відповідні проекти, які ми можемо подати в ті чи інші структури для залучення цих коштів. На жаль, місцевий бюджет одномоментно це не зробить. Тому міський голова, виконавчий комітет, заступники міського голови КП «Водгео» наразі прикладає максимум зусиль для того, щоб ми якомога швидше робили ці всі процеси. Це процес не одного дня, він може затягнутися на роки, але ж ми вже пішли цим шляхом, і цей шлях незворотній. Щодо диспетчеризації, її ефект? Ефект наступний. Дивіться, якщо у нас 20 свердловин, загальна протяжність там Ірдинського водозабору і Білазарського в одну і другу сторону близько 16 кілометрів. Для того, щоб її включити чи виключити зі скважини, щоб подивитися, що там відбувається, тобто диспетчер повинен сісти на автомобіль чи черговий і поїхати туди, в ту сторону. Це час, це пальне. І коли ми витрачаємо час на поїздку, та свердловина роботи, працює. Тому ми пішли таким шляхом, щоб це робити все одномоментно. Це істотна реальна користь для роботи взагалі самого підприємства. І в кінцевому ми плануємо, ми так хочемо,
Я впевнений, що у нас будуть якісь позитивні результати, щоб ми пройшли етапи модернізації ВодГео в частині електроспоживання повністю. Але я хочу підкреслити, що це не питання одного дня. Це ну, досить тривалий період, враховуючи те, що я не пам'ятаю, і взагалі, то, щоб не було таких вливань фінансових саме підприємства на модернізацію, їх просто не було. Міська рада підтримувала підприємство протягом минулих років на погашення якоїсь заборгованості там, по електроенергії, по зарплаті. Але ж потрібно для того, щоб підприємство працювало, розвивалось, модернізувати його. Ми пішли цим шляхом, бо він є незворотній. Якщо ну, ринок росте, економіка зросте, ціни ростуть, ми повинні адаптуватись і прилагати максимум зусиль для зменшення собівартості виробництва води. Я ж підкреслюю, що от 40% – це вартість електроенергії, яка закладена в куб водопостачання і водовідведення. Ми оцінили ситуацію з точки зору проведення робіт, які ми хочемо зробити. Якщо ми б купили це обладнання, або нам допоміг хтось його купити да, за кошти, бюджетів інших рівнів, роботи, самі роботи, спеціалісти, працівники КП ВДГ можуть проводити самі без залучення сторонніх організацій. Це значно ну, скорочує термін да, реалізації. Але ж ну, основна мета наша да, – це придбати це обладнання.